Анатолій Бурдейний народився 1947 року на Закарпатті у місті Ужгороді. Навчався у Львівській академії мистецтв. Його дипломна робота «Керамічний рельєф «Закарпатський мотив» експонувалась на республіканських та всесоюзній виставках. З 1977 року Бурдейний є членом Національної спілки художників України. Його перша персональна виставка «Скульптури малих форм» відбулася 1993 року у Києві, а 1995-го – у німецькому місті Траунштайн. 80-ті роки минулого сторіччя були для Бурдейного часом вдалої реалізації власних проєктів. Це монументальні роботи «Крила кохання» у Вінницькому палаці одруження, рельєф «Юність» у кіноконцертному залі молодіжного центру у місті Ладижині, рельєф «Медицина» у конференц-залі Калинівської центральної районної лікарні, рельєф «Людина і Всесвіт» у Вінницькому туберкульозному диспансері, рельєф за мотивами творів Михайла Коцюбинського у кінотеатрі його імені у Вінниці. Вже у часи державної незалежності України Анатолій Бурдейний створив скульптуру «Пирогов» для Вінницького медичного університету. Але, напевно, що найзначимішими його роботами останніх років став пам'ятник Василю Стусу у Вінниці та пам'ятник Героям Небесної Сотні у Жмеринці. У прямому сенсі з-під його рук вийшла у світ значна кількість пам'ятних знаків та меморіальних дошок, присвячених нашим сучасникам, відомим землякам, а також героям національно-визвольної боротьби в Україні. Є у творчому доробку Бурдейного і книжкова графіка. Це ілюстрації до книг подільських письменників. Але низка робіт скульптора ще чекає своєї щасливої долі, і нині існує лише у вигляді проєктів. Бурдейний є учасником багатьох творчих конкурсів, зокрема, конкурсу проєктів пам'ятника Василю Стусу у Вінниці, монумента Незалежності України у Києві, пам'ятника загиблим журналістам у Києві, пам'ятника В'ячеславу Чорноволу у Києві, монумента Соборності України у Києві, пам'ятника Вертинському у Києві, пам'ятника Шевченку у Вінниці, а також міжнародного конкурсу проєктів пам'яті жертв Голодомору в Україні у місті Вашингтоні. Кандидатура Бурдейного двічі доходила до завершального туру конкурсного відбору номінантів на звання лауреата Національної премії України імені Тараса Шевченка. Творче кредо скульптора Бурдейного – матеріалізація духовного засобами пластики.